За тарифи на тепло у місті тепер буде відповідати міська влада. Відбудеться передача 28 суб'єктів господарювання, котрі виробляють, транспортують та постачають теплову енергію на місцевий рівень. Власне, один з цих 28 суб'єктів, які передані безпосередньо на місця, є наша Хмельницьтеплокомуненерго. І відтепер тарифи на тепло і на гарячу воду в усьому місті Хмельницькому для усіх споживачів буде визначати виконавчий комітет Хмельницької міської ради. Раніше хмельничанам, які користуються послугами південно-західних мереж, тарифи вже встановлював виконавчий комітет міської ради. Значного збільшення вартості не буде, та тарифи все ж доведеться підняти на 30%, каже Олександр Семчишин. Ми прекрасно розуміємо, що платити більше за тепло хмельничани просто не зможуть. Да? Це здирництво. Ми бачимо, звичайно, що багато інших міст вже піднімають. Є міста, які навіть на 70% вартість тепла підняли. Нам, як мінімум, на 30% теж буде потреба піднімати. Міський голова розповідає, місто на 70% готове до початку опалювального сезону і запевняє, технічних проблем не буде.